Ну, я, в принципі, до війни є мирний житель. Але от коли все почалося, я зрозумів, що ну, вдома просто бути рядом, цього ну, замало. Надо щось інше, надо зброя в руках, надо по-іншому, не вдома сидіти. Розпочались вже воєнні дії, то ми з братом пішли до воєнкомат. Найтяжче, ну це не позиції, не кати, а там те, що для мене особисто, ну це дуже важко. Якось те, що стосується маленьких діток, дітей взагалі, коли розбиті, там, розбита хата, ти заходиш просто там подивитися, що як, і бачиш, що там от дітські кроваточки маленькі, от що ти молоді там, люди, вони ну, старались, щоб була в їх дитина. Ну там вкидували в це там кроваточка з любов'ю так украшена. Це і тут якийсь снаряд сніс там полхати, та кроватка стоїть словно саме по собі. Необхідний момент спрацювати. Да, що ну, буде там маленька доля секунди на те, щоб зробити постріл. І треба бути в потрібному місці, в потрібний час. І твердою рукою нажати. Ну, ось це треба. Ну, але нещадно, да, обороняли. Ну, вони не знали, що їм такі хвоста дадуть. Ну, вони так в нагляк хотіли прибитися, але там і танкісти їм поджарили, і наші хлопці з цих по бокам їм давали прикрати. Ну, так, жорстко. Ну, кажуть, що не дуже бажано та носити ручки на руках, що вони можуть там травмуватися, але не знімають. Ну, це міг такий момент. Ключі від квартири ще наші. Ну, це те, що вони мені тут не потрібні, ну, що я повернуся. Я сюди прийшов ради своєї дружини і доньки. Да? І я хочу, щоб вони були в безпеці, да? Було мирне небо. Все, що потрібно для цього зробити, я буду робити.